До вашої уваги 15 хвилин нашпигованих інформацією про зброю України і світу. Без зайвих анонсів та реклами. Тож дивимось. З випуску ви дізнаєтесь, наскільки виконано цьогорічне держоборонзамовлення, які безпілотні авіаційні системи отримала наша армія, чому бойові шкарпетки можуть коштувати як чоботи, який багатоцільовий вертоліт випробували у Китаї, та хто побудує Австралії субмарини на 37 мільярдів. На початку року українські медіа збентежила новина про те, що спецназ НАБУ закупив зимові шкарпетки по 373 гривні за пару. Мовляв, на базарі найдорожчі коштували би у 10 разів дешевше. Варто зауважити, що сучасні бойові носки стали більш високотехнологічніші, ніж автомат Калашникова. Чому, знає Олексій Чубашев. У 21 столітті все більше спортивних технологій знаходять своє застосування у військовій сфері. Один із найяскравіших прикладів – перехід армій розвинених країн на так звані трекінгові шкарпетки. Таких шкарпеток, які використовують альпіністи, туристи, ті люди, які займаються активними видами спорту, в принципі, вимоги до них приблизно одинакові, такі, як і до шкарпеток військових. І за того, ну, плюс-мінус, вони одинакові за своєю технологією виробництва, за матеріалами, які використовуються, за специфікою їх роботи. Якісна шкарпетка є невід'ємною частиною сучасного комплексу взуття. Вона повинна виконувати цілий ряд важливих функцій, аби забезпечити солдату комфортну носку важких армійських черевиків. Первое, она должна хорошо облегать ногу и не сбиваться. Почему? Чтобы у вас не было натертостей. У нее должны быть обязательно зоны отвода излишков тепла. Ей хорошо отводить влагу. Это вот самое основное. И также очень важны в них зони можливого натирання. Як правило, такі шкарпетки в'яжуться без швів, а якщо вони є, то мають бути пласкими і такими, що не натирають. Є компанії, які навіть пропонують окремі вироби для лівої і правої ноги. Є зимові, літні та демісезонні трекінгові шкарпетки. Що ж стосується складових волокон, то тут важливо зрозуміти, для чого саме вони вам потрібні. Coolmax, да, то есть это то, что на жаркую погоду, то, что отводит, как бы, как правило, тонкие носки, да. Носки Thermalite – это тоже волокна, которые согревают, но отводят, это может быть не сочетание там нейлона, лайкры, полиэстера, полипропилена даже. Причем эти волокна могут сочетаться с шерстью. Комбінація матеріалів може бути найрізноманітнішою. І тут необхідно дивитися на етикетку виробника. Як правило, на ній вказано температурні режими використання, склад та умови догляду. Хоча особливого догляду такі шкарпетки не потребують. Головне в нашому ділі – це вивести вологу, випарувати її, захистити ногу і забезпечити вентиляцію, прошарку між самою ногою і взуттям. Ясна річ, ні про які трекінгові шкарпетки в СРСР не могло бути й мови. Аби досягнути бажаного результату, туристам доводилося вдягати одразу по дві шкарпетки, в'язані бабусині, аби відводити вологу, вентилювати та захищати ноги, і звичайні синтетичні, щоб уберегти бабусин подарунок від руйнування. Тому не дивно, що аж до середини 2000-х українські солдати забезпечувалися кирзовими чоботами і онучами. Берці та шкарпетки, що видавалися військовим після, радше доцільно вважати непорозумінням, аніж повноцінним військовим спорядженням. Лише у 2015-му держава спромоглася на створення якісного нового армійського черевика. Якісні ж трекінгові шкарпетки почали постачатися до війська лише у другій половині 2016 року. У нас є три основні зони. Перша – це безпосередньо носок, тапа і п'ятка. Вони підсилені більшим вмістом поліаміду. У нас є еластична, як ви бачите, резинка, яка дозволяє краще обхватувати саму стопу. Крім того, є повітряні канали, через які краще відводиться повітря. Що стосується демісезонного? 75% бавовни, 20% поліаміду, 5% еластану. Зимові шкарпетки мають ту ж зональність, що й демісезонні, але в них вищий берць та інший склад. Чорна шкарпетка ЗСУ на 32% складається з натуральної вовни, 48% з акрилу, крім того, 15% поліаміду плюс 5% еластану. Проте, як ми вже сказали, трекінгові шкарпетки від держави український солдат отримав лише у 2016-му. Тому, коли наш герой Олександр опинився в зоні бойових дій, йому довелося користуватися тими, що купив заздалегідь. Я взял с собой полтора десятка хороших украинских хлопчатобумажных носков.
Я случайно купил на секонд-хенде на военном новые носки, американские, сделанные для жаркого климата. Когда я стоял в осенних ботинках в 40 градусов жары на блокпосту, на меня смотрели как на идиота, но я был единственным, у кого не было проблем с опрелостями, с натертостями и с грибком. Сашко виявився єдиним зі свого підрозділу, хто мав хороші трекінгові шкарпетки. Тож після повернення із зони АТО він створив власний бренд спідньої білизни та шкарпеток Regatta Club. Ми вирішили зробити носки, які, ну, були б прикольними. І ми вибрали якесь таке сочетання цвітів, яке одновременно не є броським, але в той же час не є обыденним. Сьогодні Олександр виготовляє саме такі шкарпетки, які були потрібні і йому, і його товаришам в умовах бойових дій. Наші носки состоять на 80% із катона, 15% поліаміда і 5% еластана, тобто 20% ненатуральних матеріалів. Для чого це зроблено? Коли махра впитує воду, і ви йдете, наступаєте ногою на стельку, створюється давлення, за счет цього давлення махра виводить влагу на внешню сторону. Важливо зрозуміти, що мембранне взуття працює лише в комплексі з трекінговими шкарпетками. Тож, якщо ви маєте взуття з мембраною бодай якої марки, вони вам конче необхідні. Хоча такий аксесуар коштує чимало. Для прикладу, бійців спецназу НАБУ забезпечили шкарпетками по 373 гривні за пару. Звісна річ, штатні армійські у кілька разів дешевші. Що ж стосується роздрібної ціни, то за пару таких в Україні доведеться віддати від 150 до 1500 гривень. В залежності від виробника та конкретної моделі. Станом на 19 грудня концерну «Укроборонпром» виконав цьогорічне державне оборонне замовлення на 99%. Про це під час наради зі зброярами заявив заступник міністра оборони генерал-лейтенант Ігор Павловський. Таким повідомленням починаємо огляд новин військово-промислового комплексу «Світу» за тиждень. На держпідприємстві «Антонов» провели урочисте викочування літака Ан-132Д. Його створили за участю Канади, США, Великобританії, Німеччини, Франції та Саудівської Аравії. У рекордні строки без жодної російської деталі. Випробують новинку у арабському небі в березні 2017 року. Потреба у машині до 2035 року – 290 одиниць. Україна придбала 87 китайських безпілотників на суму 88 тисяч доларів. Ймовірно, це дрони Skywalker X-8. Водночас американські равини RQ-11B, передані нам цього літа, виявилися вразливими до ворожих засобів РЕБ на Донбасі. Також стало відомо, що нападник збірної України Роман Зозуля передав розвідникам БПАК «Лелека». Одна з науково-випробувальних лабораторій Міністерства оборони України успішно пройшла міжнародну атестацію. Відтепер тут визначатимуть балістичні характеристики засобів індивідуального захисту, броні та куленепробивного скла за стандартом ДСТУ ISO EAC 17025. За два роки тут здійснили більше 300 балістичних випробувань. Безпрецедентний благодійний вчинок зробив п'ятикласник Володя із Черкас. У свій 11-й день народження хлопець попросив батьків не витрачати гроші на подарунки та святкування. Зекономлені та назбирані раніше гроші витратив на планшет для Збройних сил України. Школяр бажає, щоб усі військові повернулися додому неушкодженими. Бажаю за допомогою мого подарунку ще краще крушити ворогів та повернутися додому неушкодженими. Щиро бажаю здоров'я та наснаги. Найкраще поважання Вова і отакі от рисунки. У свій день народження Володя завітав до редакції військового радіо «Армія ФМ» і попросив передати планшет з карткою пам'яті на 32 гігабайти волонтерській організації «Армія СОС». Там на нього встановлять програмне забезпечення, після чого доправлять пристрій на передову в один із підрозділів морської піхоти. В Німеччині успішно випробували легкі ракети «Енфорсер». З 2-кілометрової дистанції вони влучають у мішень з мінімальною похибкою. Вага пускової установки разом з ракетою – 7 кілограмів. Наступного року зразок планують протестувати за поганої видимості, а також поставити на озброєння сухопутних військ Бундесверу. Американський актор Дольф Лунгрен випробував білоруський розвідувально-дозорний автомобіль «Кайман» на базі БРДМ-2. Кувейт придбає у компанії Renault Trucks Defense 300 машин «Шерпа» на загальну суму 270 мільйонів євро. А Міністерство внутрішніх справ Палестини вперше отримало партію 6 бронеавтомобілів «Аль-Джават». Уряд Перу має намір придбати в США 178 відновлених бронетранспортерів «Страйкер» з дистанційно керованим кулеметом М2 калібру 12,7 мм. Основним підрядником виконання контракту на 668 мільйонів доларів може стати американська компанія General Dynamics. До сьогодні у парку перуанської армії бронетранспортери 60-х років.
Влада Франції та Австралії підписала угоду про початок будівництва 12 підводних човнів для австралійських ВМС. Вартість угоди – 37 мільярдів доларів. Тим часом Вашингтон і Пекін ведуть перемовини про повернення американським військовим захопленого у Південно-Китайському морі безпілотного підводного апарату. Новий китайський багатоцільовий вертоліт AC-352 на базі Airbus здійснив свій перший політ. Чилійська армія прийняла на озброєння 10-й двомоторний вертольот H-215M сімейства Super Puma, а бойовики Ісламської держави на заході від Пальміри збили російський вертоліт. Італійське підприємство FACO поставило до ВПС країни першу партію літаків F-35A власного виробництва. Збройні сили Румунії отримали другу партію винищувачів F-16, придбаних у Португалії. В Саудівську Аравію прибули перші F-15 Eagle зі США, а у Казахстані розбився винищувач Су-27. Пілот катапультувався. Світлодарська дуга вкотре показала, що окрім стрілецької зброї, бойовики не соромляться застосовувати танки й артилерію. Тож варто враховувати, що будь-якої миті кремлівські куратори можуть кинути проти нас авіацію та зброю масового знищення. Як до цього готові війська РХБ захисту і українські міста, розкаже Геннадій Салівон. Сьогодні підрозділи радіологічного, хімічного та біологічного захисту мають на озброєнні обладнання здебільшого радянського зразка. Проте і зброя масового ураження до нашого часу не змінилася. І якщо ворог наважиться її застосувати, робота військових хіміків почнеться з розвідки. Зовні машини РХБ розвідки можна відрізнити від звичайного БРДМ-2 через відсутність крупнокаліберного кулемету. Тут є лише ПКТ калібру 7,62, а також через пропорції на кормі, якими позначаються заражені ділянки місцевості. Всередині машини розташовані прилади для виявлення отруйних речовин усіх типів та вимірювання радіації. Автоматичний сигналізатор аерозольних примісей. Цей прилад визначає наявність неспецифічних біологічних речовин у повітрі. Цей прилад вимірює потужність дози гамма-випромінювання, тобто радіоактивне зараження. На заміну старих дозиметрів ДП-5В у війська надійшли вітчизняні прилади, як портативні МКС Тера, так і професійні МКСУ, водонепроникні та протиударні. Уже є енергонезалежна пам'ять, тобто вимірювання, ми можемо 4096 вимірювань записувати в пам'ять приладу. Далі можна представити до персонального комп'ютера і за допомогою інфрачервоного порту перекинути далі. Після подолання зараженої ділянки місцевості необхідно провести дегазацію та дезактивацію техніки та зброї, тобто все ретельно вимити спеціальними розчинами. Для цього кожен боєць має індивідуальний дегазатор. Дегазацію техніки робить установка ARS-14. Вона може за годину обробити 8 машин. У неї є 4 отсеки, де спеціальне обладнання змонтоване. Ємкість цистерни 2700 повна, робоча 2,5 тонни. Також в ній є два насоси, один ручний БКФ і другий механічний самовсасуючий 2,5 ВС-3. Для маскування об'єктів існує чималий арсенал димових шашок. Найбільша з них, БДШ-5, може диміти 20 хвилин навіть на воді. Підірвати її можна як вручну, так і електрикою, навіть від батареї мобільного телефону. Великі ділянки місцевості чи водні переправи маскують за допомогою димоутворюючих машин. Вони можуть димити безперервно до 8 годин. Відкриваємо відсіки. Відкриваємо. На подачу палива. Достаємо вогнегасник на всякий випадок. Тримаю приблизно температуру 600-800 градусів, це його робоча температура. І димимо. Підрозділи РХБЗ маскували наші війська і в зоні АТО. Військові хіміки можуть не тільки захищати свої позиції, але мають чим вражати ворога. Реактивний піхотний вогнемет «Джміль» має термобаричний заряд, так званий об'ємний боєприпас. Він ефективний як проти живої сили, так і проти дотів та бліндажів. Може його викидати на відстань, на максимальну відстань до 1200 метрів. Прицільна відстань, як на планку вказано, до 600 метрів за допомогою оптичних приладів можемо вести прицільний вогонь до 850 метрів. Військові хіміки можуть працювати і на цивільних небезпечних об'єктах, як це було в Чорнобилі. Сьогодні ж на сході країни розташовано чимало хімічних підприємств. Ми маємо всі засоби для того, щоб ліквідувати наслідки на підприємствах хімічної та атомної промисловості. Про вертизбір та обробку інформації
про РХБ обстановку. Для захисту населення мирної частини України від бомб та хімічної ядерної зброї існує система сховищ та укриттів. Де вони розташовані, повинні доводити місцева влада та керівництво підприємств. Від бомбардувань можуть захистити цокольні підвали та підземні переходи. В трьох містах ще й станції метро. Проте, наприклад, в місті Дніпро хімічний та радіаційний захист запрацює тільки після повної добудови гілки метро. В Харкові від радіації та хімії захистять 29 станцій. В Києві всі станції червоної та синьої гілок, зелена тільки від бомб. В повному об'ємі, тут можна сказати, що укриття до 200 тисяч. В середньому станція укриває до 1400, плюс-мінус. В метрополітені є вестибюльні затвори, які може наблюдати кожен пасажир. Вони можуть захищати від наводнення. Обладнання захисту від зброї масового ураження є на танках, БТРах та БМП. І його слід тримати у справному стані. Адже ми знаємо, з яким підступним ворогом маємо справу. Слід бути наготові щомиті. Наступного тижня до вашої уваги підсумковий випуск. З нього дізнаєтесь про головні зброярські події України і світу 2016 року. Дякуємо, що дивитесь нас.